На вході в школу спеціальний екран. Він щитує необхідну інформацію за лічені хвилини, каже школярка Емілія Нуянзіна. Доступ дозволено. Працює ця система недавно. Вона працює добре. Я знаю, що вона вимірює температуру і розпізнає людей. Будь ласка, вдягніть маску. Доступ дозволено. Доступ дозволено. У нас була раніше система спеціальні карточки були, ми їх підсовували, воно їх пікало і розпізнавало. А зараз, щоб було зручніше, встановили розпізнавання обличчя. Функція Face ID схожа на ту, яка є у сучасних смартфонах, пояснює вчитель інформаційних технологій Борис Ховряк. Фотографії і решту даних учнів попередньо внесли у систему. Вона створює спеціальну 3D-карту вашого обличчя, а точніше це надбровні дуги, очі, переноситься і тим самим розпізнає. Навіть якщо ви будете закривати частково там одне око, вона все одно зможе розпізнати ваше обличчя. Зібрана інформація систематизується і формує закриту базу даних. Її адміністрація, школи і батьки учнів можуть переглянути онлайн, додає вчитель. Тобто хтось з батьків може проконтролювати, яка температура була у його дитини, коли входили в школу, чи була одягнена маска, в який час він заходив. А це дуже зручно, каже тато школярки Віталій Нуянзін. Нині, як ніколи, важливо дбати не лише про якісну освіту, а й здоров'я та безпеку дитини. Я це підтримую і я вважаю, що іншим школам потрібна така система, як можна скоріше вводити в себе як пропускну. Надіюсь, що в подальшому будуть ще додаватися інші такі технічні засоби, щоб моя дитина була у безпеці, ми відповідно не хвилювалися за нею, перебуваючи вдома або на роботі. Пропускна система діє у межах пілотного проекту. Її на базі гімназії встановили безкоштовно. У планах запровадити таке в інноваційних школах Черкащини на умовах співфінансування, каже голова облдержадміністрації Олександр Скічко. Це має бути все ж таки колективна робота і громади, і області. Вартість такого проєкту на сьогоднішній день складає в районі 60 тисяч гривень, а якщо це співфінансування, то для області 30 і для громади 30. Всього з обласного бюджету виділено 800 тисяч гривень на таку програму. Почнемо з інноваційних шкіл, якщо проєкт буде успішно реалізований, то будемо масштабувати це на всю область. А поки система вже полегшує роботу, каже охоронець Володимир Тимошенко. Бо слідкувати самому майже за 2000 школярів – справа не з легких. Більше допомагає чужих розпізнавати. Хворих зараз доречно дуже, у кого температура. Приходить дитина з температурою, а прибор каже, ви хворі, у вас температура. Вже можна звертати до медсестри, вже буде краще. Ольга Хуржій, Тамас Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.